На Майдані Свободи співатимуть Маруф та НК, а на Меморіалі Слави покажуть театралізовану постанову. Усе це відбудеться в Харкові на День міста 23 серпня. Як розповіли у міськраді, на Меморіалі Слави в лісопарку зранку буде церемонія покладання квітів. Там продемонструють постанову, в якій братимуть участь 150 людей, хореографи, вокалісти та музиканти. А також виступатиме симфонічний оркестр філармонії. А от о 20-й годині на Майдані Свободи почнеться мюзикл про Харків, потім співатимуть Маруф та НК. На Меморіалі Слави. Унікальність тут, що театралізоване та хореографічне вокальне, музикальне дійство готується і показується, демонструється один раз спеціально для цього мероприятия. В кожному районі пройдуть концерти.